недоотримані інвестиції, це не створені робочі місця. Пам'ятаєте, як нам обіцяли 7 місяців тому 1 мільйон нових робочих місць? Насправді вони втратили 600 тисяч. І нехай згадають, як ми з Олегом Михайловичем відкривали кожен квартал нове підприємство, новий завод на Львівщині і в Галичині. Де зараз? І це було, я неодноразово це розказував, коли я зустрічався з керівництвом і власниками Фуджикури, це був 14-й рік. Я їм казав, перевозить завод до Львова. Він каже, ну наступ Росії же на сході. Я кажу, де зараз у нас головний офіс? Вони кажуть, Варшава. Я кажу, я вам обіцяю, як президент, як верховний головнокомандувач, як громадянин. Якщо російські танки будуть у Львові, вони точно будуть в Варшаві, бо Варшаву і НАТО здатні захистити лише Україну. Тоді він нам повірив. І повірив не те, що проголосував, а провірив тим, що вклав гроші в Україну, у Львівську область. А зараз вони йому не вірять. І ми, як опозиція, не можемо радіти з цього, бо не вірять вони Україні. І інвестиції незаконні. А це низькі доходи людей. Подивіться, темпи зростання заробітної плати і пенсії при нас і зараз. Підведіть, будь ласка, руку. Ті, хто вважає, що в травні 2019 року в Україні завершилася епоха бідності і почалася епоха процвітання. Хтось є серед цієї численної аудиторії, хто може це підтвердити? Пане Зеленський, це відповідь вам. От результат. Наголошую, ще одна цитата грудня 2019 року. Знайшли цікаве рішення. Зараз побачите. Воно дозволить зменшити тарифи на тепло наполовину. Друзі, ну що, пам'ять відшили? Коли ви будете звітувати за цю брехню? Коли сказав, зробив.